У перші місяці повномасштабного наступу Київщина зазнала чималих втрат від ворожої навали. Не оминули обстріли і місто Вишневе, де майже постійно лунали вибухи. А вже 7 липня у територіальній громаді відкрили нову поліцейську станцію, де вірою і правдою служити народові України буде капітан поліції Тамара Тютюнник. Поліцейська вже не перший рік служить в лавах Національної поліції та мріяла стати офіцером громади. Ближче до ранку нам повідомили про те, що, можливо, буде вторгнення на територію України. Але це питання. Всі надіялися, що буде все спокійно, але перші снаряди полетіли на територію України. І єдине, що хочу сказати керівництву нашому, велика подяка. Ми були згуртовані, всі були разом, чітко виконували свої поставлені нам задачі, реагували, виїжджали на допомогу, на звернення громадян, допомагали, евакуювали людей. ДРГ так виявляли дуже багато. Також декілька снарядів. У нас були прильоти по центральній нашій вулиці, європейські пошкодження будинку було, слава Богу, що без жертв. Відкриті були присутні бойові поліцейські офіцери громади, які з 24 лютого займалися евакуацією населення, наданням гуманітарної підтримки та порятунком мешканців від ворожих обстрілів, а також голова Вишнівської громади та очільник Національної поліції Київщини генерал Андрій Нєпетов. Як нам би з вами складно сьогодні не було, ми повинні рухатись вперед. Це вже 51-ша поліцейська станція, яка відкрита на теренах Київщини. І я хочу сказати, що цей проєкт Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції дійсно показав, що поліцейські офіцери громад за своєю філософією – це є частиною громади. Це важливий проєкт, і я дуже радий, що він відбувається сьогодні в Вишнівській територіальній громаді. Я буду їхати в кожне село, в кожне місце нашої області для того і пишатися тими своїми співвітчизниками, які кожен день роблять нашу Київщину безпечнішою. За заслуги під час бойових дій офіцери були урочисто відзначені новими званнями, а ми встигли задати декілька питань щодо безпеки Київщини до пана Нєбетова. На жаль, ворог нам зруйнував 5 будівель і 5 пошкодив. Ми будемо намагатися максимально встановити, встигнути в цьому році. Для нас знаково відремонтувати Ірпінський відділ поліції повноцінно, щоб він вже цього року вже розпочав роботу повноцінно в Ірпіні. Для нас це дуже важливий елемент. І будемо намагатися відновити автотранспорт. Я хочу сказати, завдяки роботі з волонтерами, з іншими громадськими організаціями, ми майже вже отримали автівок для патрульних поліцейських, які патрулюють наші міста, вже фактично по той кількості, які були знищені ворогом. Відновлення системи «Безпечна Київщина», яка теж на 30% зруйнована, але з Київської обласної військової адміністрації у нас вже є відповідні всі рішення, виділені відповідних коштів. Більш того, ми його збільшуємо, ми будемо закуповувати додаткові сервери і по окремих об'єктах, спеціальних об'єктах критичної інфраструктури будуть додатково встановлено таке технічне обладнання. Це, звичайно, підвищить безпеку наших громадян, мешканців Київщини і гостей, і я впевнений, що на цьому ми не будемо зупинятися, будемо рухатись далі. Анастасія Кудрицька, спеціально для газети «Життя і слово».